О, воно ще й знімає. Подвійку ялинку зробив. Молодець, тепер прикрашай. Люби, спробуй, я не пересолила? Смачно. О, хтось прийшов. Люба, в нас гості. З Новим роком. Не позбавляйте себе яскравих вражень в новому році! З інтернетом та кабельним телебаченням від Еверест отримуйте щодня нову порцію незвичайних вражень! З Еверест життя цікавіше! Are you okay?